10 місяців повномасштабної війни в Україні. І ось уже можна сміливо сказати, що ще ніколи Росію так не принижували. І річ не лише у регулярних поразках на фронті. Тут показовим є дещо інше. Мільйони людей в усьому світі побачили, що кремлівська верхівка просто бреше. І не буде проводитися і дополнительний призов резервістів із запасів. Поставленные задачи решают только профессиональные военные. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. А российская? Мы тут назавжди. Уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. Взагалі немає жодної ваги. Рупори Кремля вже й не згадують, як збиралися Київ за 3 дні брати. Тепер у студіях федеральних каналів інші теми для дискусій. Наприклад, як далеко на територію Росії можуть залітати українські безпілотники. От так вони як-то швидко зробили такий безпілотник, який далі літає. А що це говорить? Ну, 500 практично, зрозуміло, що він може долетіти до Москви. Да нету більше тилу в Росії. Ну, нету. Або наскільки ефективними у бою можуть бути німецькі леопарди. Руководители военного ведомства Германии о том, что вот сейчас хорошо бы испытать в полевых условиях наших кошек, так леопардов, посмотреть, как они будут бить русских. Перша від 24 лютого закордонна поїздка Володимира Зеленського до США позаду. Проте і досі залишається топ-темою. Глава держави повернувся додому з хорошими новинами. Україна отримала черговий пакет військової допомоги на майже 2 мільярди доларів. А вишенькою на торті стала система ППО «Петріот». Ми сказали, що буде після Петріотів. Після Петріотів ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену, що ми ще хотіли би отримати Петріот. Цей візит, ймовірно, увійде в підручники з історії. І, звісно, це буде позитивний розділ. У ньому напишуть про непохитну підтримку Америки, синьо-жовтий стяг, який наші захисники передали конгресменам, та нагороду Байдену від українського командира батареї «Хаймарс». А знаєте, про що точно не напишуть? Про істерику кремлівських пропагандистів. От Соловйов під час зустрічі Зеленського з американським візаві всюди узрів приховані натяки. Судячи у міністра іноземних справ, він в яких кросівках правильно, він Z, намікає, я російський агент. Дальше, кто встречает? Встречает Байден. Что у него на галстуке правильно? У него галстук георгиевской ленты. А Скабєєві, схоже, іншу вказівку дали. Знайти користь з цієї поїздки. Тож рупорка Кремля включила залізну логіку і видала, поки Зеленський у від'їзді, саме час знову взятися за українську столицю. Уже сьогодні Зеленський відправиться в Великобританію, потім во Францію і в Германію. Ціль все та же. Получение тяжелой техники и ракет дальностью 300 плюс километров. То есть Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев. А, ну, звісно, ми забули. Ви ще ж там нічого не починали. Мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего не начинали. До речі, про Путіна. Кремлівський диктатор теж встиг відзначитись. Мовляв, куди там тій американській новітній зброї. Що стосується патріотів, це достатньо стара система. І вона не працює так, скажімо, як наша С-300. Ось ця заздрість, він зрозумів, що Україна, яка була на початку війни менша, слабша, от вона вистояла і вона зараз демонструє більшу силу, ніж Росія. Тому Путіну якраз таки ось ця заздрість стала мотиватором порівнювати ракети, мірятися цими ракетами. Говорять, патріотів можуть туди поставити. Ну, хорошо, пусть ставлять, значить, ми пощелкаємо патріоти. Боже, демілітаризація України, про яку так гучно кричали з усіх кутків в Росії. Головний ціль операції – демілітаризація і денацифікація України. Пішла не за планом. І зброї у нас зараз більше, ніж можна було собі уявити до початку повномасштабного вторгнення. Тож пропагандисти під кінець року затягнули зовсім іншу пісню. Наша ідеологія зараз на ближайшее десятилетие вижить. Не просто вижить, а сохранить цивілізацію, страну, народ, государство. Тим часом на фронті знову чвари. Цього разу естафету перейняв кухар Пригожин та начальник Генштабу РФ. Ось це відеозвернення до російського силовика Герасимова нещодавно облетіло соцмережі.
Да больше воевать, у нас нет снарядов. Там парни гибнут за нас. А мы тут сидим, не помогаем. Нам нужны снаряды, мы хотим разъебать их. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Це вагнерівці Пригожина. Звідки знаю, та сам Пригожин підтвердив. Спочатку приїхав до Бахмута, а потім опублікував в своєму телеграм-каналі цей аудіозапис. Когда сидишь в теплом кабинете, то проблемы передовой плохо слышны. Боеприпасы очень нужны. И хочется, чтобы все шевелились. А ось де заворушилися, так це під Саратовим, де напередодні була гучна бавовна. Це хлопок на аеродромі Енгельс, звідки злітають стратегічні бомбардувальники, які вбивають мирних українців. І ось там, 26 грудня, вже вдруге за місяць було гаряче. В Міноборони РФ підтвердили загибель трьох військових. Ви запитаєте. Чому там люди вночі погибли-то? Тому що вони готували самоліти к вилітам. Потому что они там заправляли, подвешивали ракеты на них. И уже наступного дня мали атакувати Украину. Мы превентивно б'ємо тільки там, де завтра має летіти на мирні міста. Ось там ми зачищаємо аеродроми повністю. Так, зачекайте, що ж це виходить? Немає ніякої російської славнозвісної ешелонованої оборони ППО? Якщо це окажеться той самий стріж модифіцірований совєтський, це ще буде смішніше. Прилетает беспилотник за несколько, ну пусть десятков тысяч модифицированных долларов. И на сотни миллионов, я думаю, что может, ну где-то так, уничтожает уникальные самолеты, которые в принципе Россия произвести не может. Тож, аби заспокоїти російського телеглядача на Гебельс ТБ, взяли за звичку водити туди, увага, екстрасенсів. До одного ось у вісні Ванга приходила. Руки вона держала вот так. И она говорила: Дима, будут войны, будет кровь, будут слезы, но победит Россия. И Россия будет на первом месте, и с ней будут считаться все страны мира. Втім, така мантра звучить щось не дуже переконливо. Тим паче, що всі злочини записуються, слова запам'ятовуються, і нагорода обов'язково віднайде своїх героїв. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.